Ну и экс-прокурору ГПУ Дмитрию Сусу не смогли изменить меру пресечения. Заседание в апелляционном суде не состоялось, потому что не дошли материалы из Соломенского райсуда. Судья сказал, документы запросят повторно и вернутся к рассмотрению 10 августа. Суса, напомню, НАБУ задержала 25 июля в аэропорту Борисполь. Его обвиняют в злоупотреблении служебным положением и указании недостоверных ведомостей в декларации. Прокуратура просит ужесточить меру пресечения, содержание в СИЗО или 5 миллионов гривен залога. Пока же СУС на родине, в Хмельницком, и сейчас он находится под домашним арестом. Чому прокурори так враховували саме 5 мільйонів, це загадка для нас лишається по сьогоднішній день. Більше того, вони навіть в судовому засіданні в першій інстанції це не аргументували. Він і раніше покидав територію України, повертався. Він зараз, уже перебуваючи під цією спірною ухвалою, він не порушує жодного обов'язку. Ми виходили з залу на збитки, це майже 500 000 гривень плюс, з урахуванням його майнового стану. Лише офіційно задекларованих доходів ним особисто, майже на 1 700 000 гривень. При такій сумі внесення застави, я думаю, він декілька разів подумає, порушити обов'язки, докладення судом чи не порушувати їх.